Я лісу не впізнала. Він горів. Ще ж був живий. Недавно. Позавчора. Обвуглений корою стовбурів. Він був сумний. Задуманий і чорний. Гілки кричали в небо, як хрести. Стояла тиша. Жаль було планету. І я сказала лісові: «Прости». Ці рядки із твору української видатної поетеси відображають критичну ситуацію з пожежами, що цього року склалася в країні. Як не сумно констатувати, проти кожної весни трапляються загоряння в природних екосистемах. У 2020-му локальні пожежі набули масштабного характеру і охопили всю територію держави. День за днем, від Закарпаття до Луганщини, від Херсонщини до Сум, рятувальники вели та продовжують вести боротьбу із вогняною стихією. І всьому цьому виною людський фактор. Громадяни з необережності, а деякі навіть навмисно спричиняли займання торішнього листя та залишків рослинності. Через впровадження загальнодержавного карантину для запобігання поширення коронавірусної інфекції у людей з'явилося більше вільного часу. Проте замість того, щоб більше уваги приділити близьким та залишатися вдома, окремі громадяни вирушили на присадибні ділянки, де за допомогою підпалів почали впорядковувати власні городи та прилеглі території, а інші під час відпочинку на природі розвели численні вогнища. Весна видалася вітряною та сухою, тому смарагдові поля і степи затягнуло чорним димом, а вогонь вже на тисячах гектарів знищує все живе на своєму шляху. Шановні жителі Сумщини, ситуація, яка склалася в області з пожежами, змушує звернутися до кожного з вас. Катастрофічні за своїми наслідками, пожежі відбуваються в природних екосистемах нашого рідного краю. Вдумайтеся у ці цифри. Лише з початку року виникло понад 400 масштабних пожеж. Вогонь вже пройшов більше 150 гектарів, знищуючи все живе на своєму шляху в полях, луках, лісах та в інших насадженнях. Останні тижні пожежно-рятувальні підрозділи упродовж всіх днів майже не поверталися до місць дислокації, переїжджаючи з одного тривожного виклику на інший. Так, на Буринщині вночі приборкували займання очерету біля водосховища у селі Успенка. Пожежа поширилася на значну площу. Вогонь знищив не лише залишки рослинності, а й домівки диких птахів, які кружляли над місцем пожежі. Рятувальники приклали чимало зусиль для приборкання стихії, оскільки працювати в основному довелося на болотистій місцевості, що обмежувало проїзд спецтехніки. Незважаючи на всі складнощі, вогнеборцям вдалося відвернути полум'я від житлового сектору та о пів на третю ночі приборкати пожежу повністю. Займання сухостою багато разів спричиняло на Сумщині пожежі, які загрожували не лише лісам та іншим насадженням, а й населеним пунктам. Так, у Глухові загорівся очерет заплави Павлівського озера. Дим від згарища помітно було з різних куточків міста. Вогонь стрімко поширювався у бік житлового сектору, але завдяки злагодженим діям вогнеборців небезпеку вдалося відвернути. А це вже наслідки пожежі, які виклали у мережу глухівчани. Це наслідки глухівської пожежі сьогоднішньої. Жесть. У Сумах в районі вулиці Івана Піддубного рятувальники приборкували загоряння покинутої дачі та сухої рослинності. Сильні пориви вітру стрімко поширювали пожежу, яка вже охопила площу більш ніж 4 гектари. Над епіцентром горіння проходили лінії електропередач, а поруч знаходився дачний масив. Вогнеборці відвернули небезпеку від будівель та запобігли пошкодженню ліній електропередач від дії високої температури. А у селі Чумакове Буринського району ледь не згоріло кладовище. Через необережність у поводженні з вогнем зайнявся стихійний смітник на значній площі. Полум'я впритул підступило до поховань. Рятувальники, що прибули з райцентру, зупинили подальше поширення вогню і ліквідували пожежу. Щиро дивує легковажне відношення людей до спалювання трави та сміття. Ймовірно, що перед Великоднем люди прибирали на кладовище, але таке вогняне прибирання могло перетворити його на згарище. Вже багато разів сумські вогнеборці приборкували загоряння на берегах озера Чеха. Знову через чиїсь безвідповідальні, а можливо і свідомі дії спалахували очерет та залишки іншої рослинності. Деякі види як флори, так і фауни цього мальовничого куточку обласного центру занесені до Червоної книги України. І такі пожежі призводять до їх винищення. На Конотопщині на ліквідацію пожежі навіть залучили пожежний потяг. Поблизу села Таранське зайнялася рослинність на значній площі. Полум'я підступало майже впритул до залізничної колії.
створюючи загрозу для залізничного сполучення. Силами конотопських рятувальників, пожежників-залізничників та сільських вогнеборців небезпеку вдалося відвернути. Вранці буринські вогнеборці були викликані в село Дич. Ще на під'їзді до місця виклику вже можна було помітити густий дим пожежі. На околиці населеного пункту вогонь охопив очерет та іншу рослинність. Приборкання загоряння потребувало значної кількості води, тому автоцистерну довелося направляти у сусіднє село для дозаправки від пожежного гідранта, який знаходився на відстані 4 кілометри від осередку горіння. Незважаючи на всі складності, вогнеборцям вдалося зупинити вогонь, який стрімко поширювався у бік змішаного лісу. Нарешті опівдні пожежу повністю приборкали. На Тростянеччині загорілася підсилка на території Маківського лісництва. Завдяки оперативним діям вогнеборців з райцентру та працівників лісової охорони вдалося запобігти перекиданню вогню на крони дерев та переростанню лісової пожежі у верхову. У Шосткінському районі у селі Богданівка зайнялася рослинність на площі майже 11 гектарів. Поривами вітру вогонь стрімко поширювався. Втім, незважаючи на це, вогнеборцям вдалося приборкати пожежу. А вже увечері шосткінські рятувальники були викликані у село Пирогівка, де горіли залишки рослинності на площі майже 20 гектарів. В пожежах активну участь у гасінні також приймали вогнеборці села Собич. На Буринщині по обіді поблизу села Вознесенка вогонь охопив площу в 10 гектарів. І пориви вітру швидко збільшували територію горіння. Близько 18-ї години рятувальники зупинили подальше поширення вогню, та лише вранці наступного дня пожежу вдалося повністю здолати. Як і в інших випадках, наведених раніше, чиясь необережність у поводженні з вогнем спричиняла займання. І це лише деякі із багатьох випадків загорянь в природних екосистемах нашого рідного краю, які лише завдяки оперативним діям вогнеборців не переросли у масштабні пожежі. Побороти гостру ситуацію з пожежами та їх наслідками можливо лише, якщо жителі Сумщини почнуть усвідомлювати, що спільна безпека залежить від кожного з нас. Звертаємо також увагу на те, що кожен акт підпалу рослинності – це злочин як проти природи, так і проти суспільства, за який передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Запам'ятайте, суха торішня рослинність – не сміття, а частина екосистеми, створена самою природою. Ті, хто стверджують, що спалювати траву та опале листя корисно, помиляються і вводять в оману інших. Такі пожежі забруднюють повітря, знищують рослини і тваринний світ, руйнують родючий шар ґрунту, можуть призвести до займання розташованих поруч лісів, житлових будинків, об'єктів життєзабезпечення населення, а також до виникнення коротких замикань, якщо поблизу проходять високовольтні лінії електропередач. Також подібні загоряння створюють загрозу безпосередньо здоров'ю людини, адже у повітря виділяються хімічні сполуки, здатні викликати різні захворювання і навіть рак. Наголошуємо, що категорично забороняється спалювати рослинність, створювати смітники та спалювати відходи, розводити багаття у лісопосадках, спалювати стерню та рослинні залишки на сільськогосподарських угіддях. Не дозволяйте дітям бавитись з вогнем. Також нагадуємо, що правила пожежної безпеки в лісах України є обов'язковими для виконання громадянами, підприємствами, установами, організаціями, незалежно від виду їх діяльності та форм власності. Відповідно до цих вимог, протягом даного пожежонебезпечного періоду забороняється розведення багать у лісі, заїзд на територію лісового фонду, крім транзитних шляхів, транспортних засобів та інших механізмів, за винятком тих, що використовуються для лісогосподарської мети. Також забороняється палити, кидати у лісі непогашені сірники, просочені бензином або іншими горючими речовинами ганчір'я. А при п'ятому, найвищому класі пожежної небезпеки, передбачається введення заборони на відвідування населенням хвойних насаджень. При виявленні пожежі, що тільки починається, загоряння трави або лісової підстилки, не будьте байдужими, спробуйте загасити його, забиваючи полум'я гілками листяних порід дерев, заливаючи водою та закидуючи вологим ґрунтом. Обов'язково треба почекати і переконатися, що вогонь не розгориться знову. Якщо ж пожежа досить значна, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Повідомте про подію, її масштаби та чітко вкажіть місце виникнення. Прикро констатувати, що до початку опадів на Сумщині масово продовжували виникати займання сухостою. Заклики до свідомості населення не мали такого результату, як дощі і сніг. Опади дали шанс природі на порятунок, а всім нам на те, щоб зупинити безглузде випалювання трави. На жаль, після нетривалого послаблення пожежної небезпеки в області знову почали виникати пожежі у природних екосистемах. А наступне питання знову залишається без відповіді. Коли ми нарешті зрозуміємо,
Знищуючи рослинний та тваринний світ, ми підриваємо безпеку власного існування, адже довкілля – це природний захист нашої екології. Яка ж основна причина цих пожеж? У 99% це людський фактор. Люди або свідомо випалюють сухостій, або нехтують правилами пожежної безпеки. Зараз надзвичайно велике навантаження на підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це і пожежі в екосистемах, це і участь у заходах щодо протидії поширення коронавірусної інфекції. І, звичайно, наша повсякденна робота – приборкання пожеж у населених пунктах, рятування людей і майна, реагування на надзвичайні події, ліквідація наслідків дорожніх аварій та багато іншого. Рятувальники закликають кожного жителя Сумщини бути відповідальними. Наголошуємо, у даний період суха рослинність спалахує від найменшої іскри, і пожежа може поширитись на величезні території, знищуючи абсолютно все на своєму шляху. Давайте віднесемось до цієї глобальної проблеми дуже серйозно, і кожен на своєму місці прикладе максимум зусиль, щоб зупинити знищення вогнем квітучої землі нашої Сумщини. Сумський фотохудожник Дмитро Зубченко через об'єктив своєї камери відобразив наслідки пожеж у природних екосистемах. Вдивіться у ці кадри. Що ви бачите? Та це ж многостраждальне обличчя природи.